надання про додаткове надання в користування мисливській угоді Полтавському Госпром розрахунковому мисливському рибальському господарству Полтавського обласної організації УТМР. Доповідач Юрій Миколаївич Тараненко. П'яте питання про надання у користування мисливських угідь Миргородського району громадської організації мисливське рибальське товариство Попівське. Доповідач Юрій Миколаївич Тараненко. Шосте питання про надання громадської організації Полтавського району мисливського рибальського товариства ОВЕП у користування мисливських угідь на території Полтавської, Диканської та Капелецької районів Полтавської області. Доповідач Юрій Миколаївич Тараненко.